Так, дивись, ще так в голову може йти. В голову не йде? Ну, поки ні, ну, отут. А отут, дивися. Ай, ай. Понял? Болі страшно. Да. Хороша, да. Хороша, дивись. Ой, ой. Отут. Ну, для таких, як ти, це мало ефективно. Не, ну раньше, может, меньше было. Ну, потому что меньше проблем было. Да. А в этот раз, я говорю, сколько я, 7 чи 10 дней подходил, поехал. Она могла просто, вот же на положение крутить так, туда-сюда. Ну, как прогріє, крутить. И оно может попасть само. Тогда тебе легче стає. А цей раз не попало само. А могло еще дужче перекрутиться. Потому что уже покрути. Кому попав, тим лучше, кого перекрутив, тим хуже. І взагалі нічого не помогло. Вон Артура, хірурга, перекрутив, той троє суток не спав. А вони ж, друзі, є відговоримні. А той ми спортсмен упав, ударився жопою на велосипеді. Ну, підсмістилось. Ну, така болить, то дужче, то менше, то менше. Ну, я зараз поправлю. Та я поправив, що стало ще хуже. А назад уже не може, як було, зробити. В ньому блокаду, ну чуть легше, через день чи через закаковаліло, ні наркотичні препарати, нічого не допомагало. А так я до спини з кількома тисяч людей пішов, оце до нього я так не можу дотронутися. Оце отак він рена всю квартиру. Тільки поправив, раз, зразу попустило, навіть масаж я тоді не робив. І через два дня чи через три він на роботу вийшов. Подекрутив, що не знаю, що робити. Отак, а що, спеціально? Ні. Отак. Нельзя крутить, нічого не треба крутити. Можна поправити, нічого не крутити. Ну, якщо розумієш, як це повісно. А вони не розуміють, ну що їсти. А потім треба лічити міофасціальний синдром. Треба терти кріпко. А як вона буде терти кріпко? Не буде, тому що мощі в неї не вистачає. Вона ж вже подгулявша якась. Ну, да. Ну, от. Ну, то навіть, навіть якщо б вміла, то б не робила, бо в неї самою все болить, навіть. Виворачується. Ну, поки ми сміються. Так от, чого синяки такі з'являються? Із-за того, що сосуди вже слабі, із-за міофасціального синдрому. Оце поробити, поробити, і синяки перестануть з'являтися. От у таких по 80 років, там 78, 75, 85, отак воно ранками аж бере. Спора, отак синячок, потім синіє, тому що там вже кровообращення нема, потім трофічні язви стоїть. Оце типу начало цього. Щоб такого не було, треба зробити мишці нормотонічні, щоб кров, лімфоток, щоб все робота. Воно забите все, дивися, що робиться, дивись. Ой, ой. Бачиш? На, прижми мені. Ну, жми. Ну давай, всі похожі. Сильні. Не больно, тому що я не такий, можеш тут прижати, бо я не такий спазмірован. І на шиї ж мені був. Хоча немного старше. Так от уже пройшло те время, що само проходило. Треба підтримувати. Шукати СТО, заїжджати фільтра, міняти клапана, регулювати. ТО робити. Колодки там подивитися, розвал схожіння. Що так? Це все наростає, бачиш? Що так? Бачиш, що робиться? Ага, бачу. А як полічиться, це не больно. Ткань, диви, все боль, воно все забите. Це не накачане, це забита спазмірована фіброзна мишця, переродилася вже. От, тому синяки. І тут таке саме, отут ось містами. Містами фіброз. Ти думаєш, за чого тебе там отак позвонки поздавлювали внизу? І за те, що мисці були, вони давили, вони повинні бути робили отак, а вони отак. А містами були, де сміщення було, там віддати точно було сміщення. Що воно розгубу зробило, роздавило його. І за те, що там був постійний спазм. А ніхто причину не убрав. Якщо тоді поправив, полічили міофасціальний синдром, воно б так не роздавило. Ні там, ні отам. Но невідомість того робив. Легше ставало, але причина не уходила. А тепер треба встановити цей процес. Бачиш, що робиться? І підтримуватися. А там хочеш ти, не хочеш. Це ж гроші, все, время. Та от времени, да, ну, ніколи не вистачає.
Так вони не вмили, пирожки поїдять, як з братом, і все. Вони скажуть, ой, молодий, умерший, мов би пожити. Понятно? Ось теж мій однокласник, там 57. Хоп. А йому ще годів 5, у нього так капало, давлення страшне. Все, там йому хреново, говорю, давай пороби масажі, щоб відпускало. Так, що ти там? Що це, всі масажі роблять? Так, щоб ти знав, від інсульту, від інфаркту, в год 20 мільйонів чоловік умирає по всій планеті. 20 мільйонів від інсульту, від інфаркту. І все це із-за міофасціального синдрому. Ти знаєш, що давлення піднімається? Не знаю. Так от, дивися, тут усе заспазмірувані, всі мишці спазмірувані, так? А серцю треба прокачати. Тому що оце ж чого? Воно не може прокачати, тому синяки лопаються, слабо все стає. Ну от. От як фільтр забувається, що треба зробити, як на воді? Добавити або фільтр поміняти, або додати мощності на двигателі, щоб сильніше качав, щоб продавив. Так от, мозг через нерв подає команду серцю сильніше качати. Мозг має свої 20-30% кислорода отримати. Якщо він їх не буде отримати, буде таке, що то з братом. Понятно? Тому що мозг недополучав кислород. Тоді панічні атаки. Він чогось боїться, глючить, не зображає, забувався. От таке відбувається. Так от мозг подає, подає команду, сильніше серцю качати. І тоді давлення піднімається, ти ж фільтр не поміняєш. А воно все забите, все спазмірувано, все як прокачати. Треба сильніше качати. От потім і давлення сильніше. А потім що відбувається? От давлення все время повишене, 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 а потім сердечна мишця пробивається, і воно не може качати. І тоді таке, то 100 на 60 у мужиків, там 90 на 60, як ти кажеш, 60 на 40. У мене і ти отакий варений. Так щоб такого не було, треба полічити мишці. І тоді все буде робити хорошо. От так. Хочеш вір, хочеш не вір, як хочеш. Так, а ну-ка зараз встаємо. Що помінялося? Нормально, але тут больно. Давай не так. От було больно на 100%. Скільки зараз? Так 100 і осталось? Ну, тут нічого не болить. Про що там? Да, тут. От, а нога? Нормально. Нога вже пройшла? Да, не тянет. Тільки осталось в шеї чуть-чуть? Да, в шеї от тут. Ну, скільки, половина осталась, чи так як було? Наверно, половина. Половину. Тобто тут все проходило, тільки на половину ще є став. Да. Так це хорошо погладив, просто непонятно якийсь масаж. Працюємо далі. Так, значить, що ще.